Ірина Чичкова вже з макіяжем, тепер їй роблять зачіску. Жінка – мати двох дітей. Донька Настя погано бачить. Через хворобу дитини довелось покинути роботу. Часу вистачало тільки на першочергові справи, розповідає Ірина. Подарунків для себе серед них не було. Шість років я намагалася щось робити. Ми їздили всюди, ми прагнули, шукали лікарів. Ну, я займалася тільки цим. Зрозуміло, що про себе навіть і не йшлося. Навіть у дзеркало на себе подивитись часу не було. Втім, ми знайшли нарешті лікарню в Дніпрі. Ми їздимо раз на кілька місяців. Ми зробили операцію, і я зітхнула вільно. І я дуже щаслива, що потрапила на проєкт. Мене емоції захоплюють. Алла Пекарська – перукарка. В проєктах Валентина Ткаченко бере участь не вперше. Говорить, їй цікаво спостерігати, як змінюється настрій жінок після перетворень. Кожен образ обговорювали заздалегідь. Вони прийшли, аби отримати щось нове, світле, змінитись. Змінитись зовні та внутрішньо. Тому сьогодні абсолютно нові, відмінні від звичайного життя образи, абсолютно у всіх дівчат створюються нами. Я вже маю великий досвід зміни образу зовнішності. І внутрішнього теж. Я побачила їх такими, всіх різними. Хтось у нас буде у стилі Шерон Стоун, хтось Леді Вамп, а хтось просто ніжна, відкрита, світла, красива буде дівчинка. Візажистка Юлія Васютинська розповідає, при створенні макіяжу враховувала побажання жінок, їх одяг і навіть оформлення фотостудії. Всі мами, ось вони сіли у крісло, вони різні і від початку і до кінця. От знаєте, є українське слово «тендітна». Так от такі тендітні вони і сиділи. От така я зараз і така я в кінці. А які акценти в образі? У них такий чарівний трохи образ у всіх. У них фотосесія має бути з метеликами, з живими квітами. Так от все, що у них всередині, що вони стримують, то зараз вони розкриваються повністю. Через сукню, через макіяж, через зачіску, а головне через турботу, яка оточує їх з майстрами. Євгенія Пащук – перша модель, яка вийшла на локацію. До Миколаєва жінка приїхала із села. У неї троє дітей, один хлопчик з синдромом Дауна. Говорить, це її перша фотосесія і таке спілкування додає впевненості. Я хочу сказати, що розпочалося зовсім інше життя. Раніше я не те, щоб соромилася, але почувала себе якось дискомфортно. Ну, у зв'язку з тим, що ми маємо зовнішнього хлопчика. Я люблю його дуже сильно, але все-таки якось мені було страшно, як там, що подумають люди, як це буде виглядати з іншої сторони і так далі. Зараз я зрозуміла, що це взагалі нам не потрібно. Потрібно любити себе, любити свою сім'ю, значить, розуміти, якщо таке життя вже склалося, його потрібно прожити на всі 100. Насправді я в житті не настільки ніжна, ну, в деякій мірі приходиться бути танком. От. Тут я чимось схожа на наречену. Це така якась легкість, окриленість. І от вона передає мій внутрішній стан зараз. Тобто, якби розпочалося зовсім інше життя у зв'язку з цим проєктом. Організаторка Валентина Ткаченко розповідає, це друга акція для особливих мам. Першу провели минулого року і тоді зрозуміли, наскільки важливим стало спілкування в колі таких самих жінок, хто виховує дітей з інвалідністю. Сенс цього проєкту – не дати щось матеріального плану, а просто навчити мам жити інакше. Тобто, любити себе, перетворити їх. Часто, коли ми приїжджаємо до реабілітаційних центрів, я бачу, що мама чекає десь в куточку свою дитину, і вона стомлена, у неї немає часу на себе. І, звісно, хотілося б перетворити їх. Тому що щасливі мами, красиві мами, то дитина дивиться на неї і сама наповнюється. В цій фотостудії з жінками працює Вікторія Білоусова. На кожну модель, а їх сьогодні 4, приблизно по півгодини. Для кожної своя локація в студії відповідно до образу. Я знаю, хто такі ці мами, трошки їхню психологію і, певно, якісь в мене секретики спілкування з цими дівчатками є. Я сподіваюся, що вони отримують задоволення. Я, принаймні, вже отримую задоволення від… Це не робота, це творчість. Ми сьогодні творимо. Я сподіваюся, що буде дуже гарний результат. Із дівчатками ми зустрічалися, ми просто спілкувалися, як звичайні мами. Я познайомилась, дізналась, хто, що, з ким, які дітки, хто чим живе. І потім ми постійно зв'язувались по телефону. Потім у нас був такий день, коли ми вибирали сукні, думали образи.
Загалом взяти участь в акції для особливих мам висловили бажання понад 100 жінок. Рандомно обрали 10. З ними працювали 5 фотографів, візажисти та перукарі. Фото, розповідає Валентина Ткаченко, подарують моделям, а кращі світлини стануть частиною виставкової експозиції. Щоправда, через карантинні обмеження поки невідомо, коли вона відбудеться. Крім цього, мами з танцем братимуть участь у концерті, який влітку для миколаївців влаштує благодійний фонд «Доброта та довіра». Марія Савицька, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.